Яйця, кури, м'ясо, молочка, ковбаси, яблука, картопля та навіть червонокнижні підсніжники. Усе, що душа забажає. Свіже, корисне, домашнє. Стихійний ринок на зупинці філармонія, наче величезний супермаркет, впродовж років уподобаний торговцями і покупцями. Проти нього тільки правоохоронці, міські чиновники і ветеринари. Черговий рейд викликав хвилю неабиякого народного обурення. Громада, не приховуючи роздратування, сварить владу, бо саме вище керівництво країни вважають винним у тому, що люди переступають закон, аби вижити. За 1000 рублів, що мені, прожити можна? Чого ви тут виходите, людей травмуєте? Незаконно, незаконно. А що в нас закону є? Ви скажіть, що в нас закону є? Що в нас закону? Уже обдерли так, що немає за що жити, за що нам жити, га? Країна обікрала. Ні, комедія ціла. Ви бачите, що робиться в Україні? Обікрали все на світі. Не знімайте, я не буду говорити, я так вам все розкажу. А мене нехай знімати. Ви скажіть, Яценюка сюди приведіть мені. Порошенка, вони обкрадають. Укладають, вони причепляються до тої нищети, що хочуть вижити. Нехай вони скажуть спасіба, що ми ще виживаємо. Правоохоронці роздратованих крамарів заспокоюють, сьогодні протоколів не писатимуть. А от через 2 дні, якщо торгуватимуть знову, можуть напроситися на штраф. Від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів і також від 6 до 15. Це в разі повторюють. В нас штраф 17 гривень. Це один неоподаткований мінімум складає 17 гривень. От і помножте. Якщо вірити продавцям, заробітки на зупинці більш ніж скромні. Виторг за день коливається від 20 до 50 гривень. А ще кажуть, не торгують на ринку ранковий, що за якихось 100 метрів від уподобаної зупинки, тому що там для них місця немає. Тим часом міські чиновники запевняють, місця на базарі, що під містком, предостатньо. Прилавки на ринку ранковому у нас не зайняті. На сьогоднішній день біля 300 чоловік ми готові розмістити. Плата на сьогоднішній день на ринку ранкового складає 3,20 за один погонний метр прилавку. А ще торгівля з прилавку гарантує хоча б мінімальну якість товару. І в цьому ми переконалися. Під час рейду купили з рук пляшку молока і тушку курчати. Продавці нас запевняли, крам найвищого гатунку. Мовляв, молоко парне, а птиця домашня. Сьогоднішній раніше тільки птиця. Раніше ні. Було вечірня, куди? А 3 літри? Попри рекламу, товар, придбаний із землі, ми вирішили перевірити в лабораторії. Ветеринари вже при первинному огляді молока дають невтішну оцінку. Ось тут дивіться, подивіться, що робиться. Яка бутилка грязна, подивіться, які крапочки. Подивіться, добре, уважно. Бачите, що робиться на тій бутилочці? Тут навіть не треба перепускати, тому що там візуально видно, що воно забруднене. Подальше тестування молока на спецустаткуванні показало, нас надурили. 26%, чи не 30% води. Третя частина води. Що ж до курчати, то й тут без брехні не обійшлося. Птиця більш-менш придатна до споживання, але вона не домашня, а фермерська, констатують лаборанти-ветеринари. Різницю між статусами пояснюють просто. Це як різниця між докторською дешевою ковбасою і московською, що за докторська 40 гривень, а ця 90 гривень. Тобто і то ковбаса, але... Словом, купуючи неперевірений товар із землі, крім того, що купуєте кота у мішку, можете придбати ще й купу складних хвороб, кажуть ветеринари. До речі, за минулий рік тільки на ринку ранковий з реалізації було вилучено понад 3 тонни недоброякісної продукції, а за 2 місяці поточного вже назбиралося 300 кілограмів харчів з болячками. Було 100 випадків ехінококозу печінки вилучено, фасціоліозу 21 випадок печінки, 7 випадків метастронгеліозу легень, 3 випадки втрати товарного вигляду яловичих м'ясотуш загальною вагою 90 кг, 11 випадків запаху сечі загальною вагою тонна 200. Словом, смачного. Юлія Стафурова, Ілля Васильєв, Юрій Чорний для інформаційного випуску.